На календарі 25 серпня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 1 хвилині, захід о 19 годині 45 хвилин. Тривалість дня 13 годин 44 хвилини. Місяць у Козерозі, йде 12-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Палифія, Олександр, Капітон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 25 серпня – день свята вогню у гуцулів. Люди, слідкуючи за явищами природи, примічали – два вечори поспіль немає місяця, а зорі світять – на дощ. А ось якою буде погода 25 серпня – дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно сонячна погода. Без опадів, вітер північно-західний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 36%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 21 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 22-28 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 21-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 1975 році, а мінімальна – 12 градусів тепла у 1950 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 25 серпня? Овни. Успіх будь-якого починання може виявитися сумнівним. Чоловікам-овнам слід очікувати появи на шляху труднощів чи недоброзичливого ставлення. Жінкам-овнам зірки радять не планувати зустрічі з друзями і не вплутуватися в непотрібні суперечки. Тельці. Напружений день, коли удача може відвернутися від вас в будь-який момент. Слід бути обережним, тому що може виникнути конфлікт з кимось із близьких. День сприятливий для початку гармонійних сімейних відносин. Близнюки. Сьогодні можливі проблеми в сімейних відносинах, сварки з партнерами або сварка з друзями. Ваше нечутке ставлення і відкрита грубість будуть дратувати оточуючих і приведуть до скандалів. Постарайтеся утриматися від цього. Раки. Не виключена поява на вашому шляху невеликих труднощів, особливо якщо нові задуми відносяться до ризикованих. Ймовірно, на допомогу прийде вірний друг чи партнер, який допоможе знайти вихід зі скрутного становища. Леви. Нові знайомства або впливові люди зіграють у вашому житті значну роль, і тільки від вас залежить, позитивну чи негативну. Можливо, цей день дозволить вам здійснити найзаповітніші мрії щодо особи протилежної статі. Діви. Напружений суперечливий день, коли відносини перевіряються на стійкість, а успіх будь-якого починання може виявитися сумнівним. У сімейному житті можливі ускладнення взаємин через легковажні дії одного з домочадців. У цей день не плануйте зустрічі з друзями. Терези. Девіз дня – великодушність, спілкування і душевна рівновага. Сприятливий день для терезів творчих професій. Бізнесмени сьогодні можуть зіткнутися з проблемами, не виключені фінансові втрати або поява на шляху невеликих труднощів. Скорпіони. Небезпечний день, відзначений активізацією таємних сил. Дії оточуючих вас людей будуть носити непередбачуваний імпульсивний характер. Події зовнішнього життя зажадають від вас безстрашності та наполегливості. Ви будете готові відстоювати свою правоту будь-якими засобами. Стрільці. Напружений суперечливий день, ймовірно, несподівана звістка змусить вас переосмислити свої дії або змінити пріоритетні напрямки в роботі. Жінок-стрільців чекає цікава зустріч. Козероги. В особистому житті ймовірні конфліктні ситуації чи незадоволеність існуючими відносинами. Можливі різкі і раптові перепади в настрої, неприємні сни або головні болі. Водолії. День відзначений внутрішньою свободою і незалежністю. У другій половині дня воронославство може стати причиною сварки з близькою людиною. Слід уважно поставитися до свого психічного здоров'я. Риби. День символізує активізацію життєвих сил і піднесення творчої активності. Посилиться романтичне сприйняття дійсності. Визнання і успіх додадуть впевненість у завтрашньому дні і допоможуть впоратися навіть з деякими хворобами. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!